Вітаю вас. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підбиваємо підсумки четверга, 1 лютого. Дивіться сьогодні у випуску. Масштабна апеляція. Фігуранти справ про одиночні пікети у Криму оскаржують штрафи, призначені окупаційними судами. Збив зо 5 десятків ворожих літаків і став двічі героєм Радянського Союзу. У світі згадують 47-му річницю загибелі легендарного кримсько-татарського льотчика Аметхана Султана. Польща в центрі міжнародного скандалу. Після ухвалення Сенатом так званого антибандерівського закону. Реакція України і світу. Життя бранця Кремля Павла Гриба під загрозою. Стан здоров'я українця, затриманого ФСБ, значно погіршився. Про це розповів його батько Ігор Гриб. Докладніше – далі в сюжеті. Скаржиться на сильні болі у шлунку. Є загроза внутрішньої кровотечі. Батько заарештованого у Росії українця Павла Гриба розповів про стан його здоров'я. Павло почав дуже сильно скаржитись на сильні болі в шлунку і в животі, на загальну слабкість, на те, що дуже погане самопочуття, скаржився на посилення тиску з боку адміністрації, слідчого ізолятору і слідчих. Здоров'я, ці скарги можуть привести до внутрішньої кровотечі, яка може привести до фатальних наслідків. На стан здоров'я Павла відреагувала речниця МЗС України Мар'яна Беца. З огляду на важкий стан здоров'я Павла Гриба, вкотре вимагаємо від Росії надати доступ українських лікарів до Гриба. Сьогодні стало відомо, що російський суд без присутності батьків Павла та його адвокатів відхилив апеляцію на зміну запобіжного заходу та продовжив арешт до 4 березня. Павло Гриб зник у серпні 2017-го у білоруському Гомелі. Пізніше його знайшли у СІЗО в російському Краснодарі. Його звинувачують у тероризмі. Віталій Попов, Заман, АТР. Фігурантів справи Віджія Кашка, Асана Чапуха та Бекіра Дегерменджі помістили в медичну частину СІЗО. До цього Чапуха обстежили у Сімферопольській лікарні. Про це розповів його адвокат Айдер Азаматов. За його словами, стан здоров'я Чапуха трохи покращився. Раніше він переніс мікроінсульт. Задовільний стан у Бекіра Дегерменджі, в якого важка форма астми. 23 листопада торік в Сімферополі російські силовики під час так званої спецоперації затримали активістів кримсько-татарського національного руху Асана Чапухи, Кязіма Аметова, Руслана Трубача і Бекіра Дегерменджі. Звинуватили їх у здирництві. Тоді при затриманні чоловіків стало зле ветерану кримсько-татарського національного руху Віджія Кашка. Вона померла у кареті швидкої. Асана Чапух виглядить він намного краще, ніж це було раніше. Єдине, сказав, що от нога його все-таки безпокоїть, все. Він її не чує. Пришел он сам, то есть не было камерника, который бы его привел. Три раза его вывозили на медицинское обследование. В настоящий момент он содержится в медицинской санитарной части СИЗО. Там уже и содержится ветеринарный. Уже находится в санчасти с того момента, когда ему стало плохо, когда его отвезли в реанимацию. И после реанимации его доставили обратно в СИЗО, в санчасть. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив апеляцію ще двох учасників одиночних пікетів Усейна Усейнова та Ділявера Юнусова, які торік, 14 жовтня, виступили проти свавілля силовиків на окупованому півострові. Захист намагався оскаржити присуджені кримчанам штрафи, кожному по 10 тисяч рублів. Однак рішення судів першої інстанції зрештою залишили у силі. Апеляція винесла той же вердикт, что и первый раз. Хотя я с этим вполне полностью не согласен, так как законом Российской Федерации предусмотрено проведение одиночных пикетов. Особых-то иллюзий и чаяний не было, но тем не менее. То есть суд прошел достаточно монотонно, формулировках юридических, которых я мало чего в принципе понимаю. Единственное, что могу заметить, что народ никто не слышит. Напередодні окупаційний суд розглянув перші 4 апеляційні скарги у цій справі і відхилив їх. Лише зменшив розмір присуджених штрафів двом учасникам одиночних пікетів з 15 до 10 тисяч рублів.
Сенат Польщі ухвалив скандальний законопроект, що передбачає кримінальну відповідальність за заперечення злочинів українських націоналістів проти поляків. За проголосували 57 сенаторів, проти – 23. У світі одразу висловили занепокоєння новим законопроектом. Що в нього скандального та якою була реакція, дивіться далі в сюжеті. Офіційно документ називається «Про внесення змін до закону про Інститут національної пам'яті». Окрім кримінальної відповідальності за заперечення злочинів українських націоналістів проти поляків, цей документ також забороняє описувати нацистські табори смерті в Польщі як польські та звинувачувати поляків у співучасті в Голокості. Порушників штрафуватимуть або ж садовитимуть у в'язницю до 3 років. 26 січня цей законопроект вже підтримав Сейм Польщі. Я не розумію того, невже ніхто не міг передбачити, що те, що Сейм ухвалив законопроект за день до відзначення пам'яті жертв Голокосту, могло спровокувати неспокій. Могли б голосувати це пізніше, а нині це і трагічна, абсолютно трагічна міжнародна ситуація. Реакція не забарилася. Засудили документ в українському МЗС, мовляв, від нацистів постраждали і українці. А оновлений документ усе трактує досить однобоко. А Петро Порошенко заявив, цей законопроект не відповідає проголошеним принципам стратегічного партнерства між Україною та Польщею. Глибоко стурбований рішенням польського парламенту. Історична правда вимагає відвертої розмови та діалогу, а не заборон. Оцінки, які містяться в цьому рішенні, є абсолютно необ'єктивними та категорично неприйнятними. Засудив скандальний документ і уряд Ізраїлю. Їх обурило, що там кримінально переслідуватимуть будь-яку згадку, що поляки могли бути причетні до знищення євреїв під час Другої світової війни. Тож в Ізраїлі не виключають, що відкличуть з Варшави свого посла. Я чітко висловив свою позицію, що законопроект має бути змінений. Ми не підтримуємо жодної спроби переписати історію. Ми не підтримуємо жодних обмежень в дослідженні правди та історії. Те, що законопроект заперечує участь поляків в Голокості, викликало не лише кризу у відносинах Польщі з Ізраїлем та Україною. Проти нього протестують і дослідники Голокосту. Критикують його Штати та Євросоюз. У Варшаві ж переконують, мета оновленого закону – боротися з усіма формами заперечення та фальшування правди про Голокост. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. Майнили криптовалюти для фінансування бойовиків на Донбасі. Таке підпильне виробництво правоохоронці викрили у Києві на підприємстві «Квазар». За словами головного військового прокурора Анатолія Матіоса, вилучено більше 400 ферм для майнингу криптовалют, більше 1000 блоків живлення, стільки ж відеокарт та іншої комп'ютерної техніки. Також виявлені документи, які підтверджують перерахування коштів на окуповану територію Донбасу з банківськими реквізитами Росії. Підтверджуючи документ платіжки, де зазначено, рахунок такий, то відкритий головному управлінні Банку Росії по Центральному федеральному округу, кошельок Яндекс, і зазначено предмет і платежу для закупки воєнної екіпіровки, снаряження, оружия і боєприпасів. Це один з документів, який вилучений. Криптовалюта, оскільки вона є анонімною, є найбільш ефективним засобом перерахування великих сум коштів на непідконтрольні території. Крім того, в нас є інформація, вона ще поки не буде розголошена, але є інформація про те, що на території самої ДНР ЛНР також є місця генерації криптовалют. 15 років позбавлення волі. Суд у Генічеську оголосив вирок винуватцю теракту у Новоолексіївці Валерію Долапчі. Там у квітні 2016 року поблизу з адмінмежею з анексованим Кримом злетіла у повітря нашпигована вибухівкою автівка з одеськими номерами. Вона була припаркована у людному місці, внаслідок чого одна людина загинула, ще 5 дістали поранень. Правоохоронці кваліфікували вибух як теракт і спробу дестабілізувати ситуацію на адмінкордоні з Кримом. Валерія Долавчі вважають організатором теракту. Свою вину він не визнав. Суд присяжних ухвалив
до Лапчі Валерію Степановичу визнати винним, призначити до Лапчі Валерію Степановичу покарання у виді позбавлення волі на срок 15 років з конфіскацією всього належного майна на право власності. Троє людей загинули унаслідок наїзду автобусу на зупинку у Стамбулі. П'ятьох з травмами відвезли до лікарні. ДТП сталося у районі Уксюдар. За словами очевидців, автобус спочатку врізався в інший автобус, після чого його відкинуло на тротуар прямо в зупинку. Ми стояли на зупинці, нас було чоловік 30 або 40. Автобус на дуже великій швидкості їхав, не зміг зупинитися. Його занесло вправо, ми всі почали бігти. Пентагон опублікував ще 5 нових відеозаписів маневрів російського винищувача. Той, нагадаю, 29 січня перехопив американський літак-розвідник над Чорним морем. Там зафільмовано момент, коли Су-27 на небезпечну відстань наблизився до американського літака. Під час цієї атаки американський розвідник потрапив в завихрення від реактивного струменя. Держдеп Сполучених Штатів назвав ці дії російського пілота грубим порушенням міжнародних норм та закликав Росію припинити такі маневри. Новий інцидент в російській школі. Цього разу в Кемерово 15-річний підліток травмував ножем 13-річну дівчину. Її ушпитали, і нині її життю нічого не загрожує. Чому хлопець напав з ножем, з'ясовує поліція. Тим часом у самій школі кажуть, це не кримінал, просто хлопець грався з ножем, той відлетів і поранив дівчину. Два тижні тому в Росії одразу в двох школах сталися озброєні напади підлітків на школярів. Чорний список російських діячів культури в Україні поповнився. Мінкульт вніс до нього російського поета-пісняра Іллю Резніка та актора Володимира Меншова. На офіційному сайті в наказі відомства сказано, що ці люди створюють загрозу національній безпеці. Серед обмежень, які застосовуються до цих осіб, заборона на в'їзд в Україну. Крим стане ближче. Представництво президента України в Криму домовилось з «Укрзалізниці» відкрити пряме залізничне сполучення зі столиці та інших міст до нової станції «Вадим» на Херсонщині. Вона буде розташована біля пропускного пункту «Каланчак». Залізничники мають за півтора місяці скласти технічне завдання щодо курсування потягів або окремих вагонів між станцією «Вадим» та Херсоном. Станція «Вадим» – це найближча станція до КПВ «Каланчак», розташована на відстані приблизно 5 кілометрів від КПВВ. Це буде зручно для громадян України з Криму. Буде можливість придбання квитків від станції «Вадим» до, наприклад, Києва, це 102-й потяг, так і з Києва до станції «Вадим». Це буде чи пересадка, чи перечіплення вагонів. Це питання технічного характеру «Укрзалізниці». Сьогодні Всесвітній день хіджабу. Його відзначають в усьому світі. Особливо важливе це свято для мусульманок у країнах, де іслам – не головна релігія. Не виключення є Україна. У Київській мусульманській гімназії нагадали історію хіджабу, вчили, як правильно його вдягати, і провели показ мод мусульманського вбрання. Все це бачила наша Вікторія Блязова. Відкритий урок у мусульманській гімназії при ісламському культурному центрі «Аль-Раїд» розпочинають з історії появи хіджабу. Анна Карпішева носить цей атрибут мусульманського вбрання вже 2 роки. Розповідає про його значення для жінок-мусульманок. Він прикриває всю нашу красоту, не привлекає, береже нас від всяких преступлень в сторону жінки. Започаткувала день хіджабу мешканка Нью-Йорку Назма Хан у 2013 році. За допомогою соціальних мереж вона закликала мусульманок одягнути хіджаб і вийти на вулиці. Тоді до акції долучилися жінки з 67 країн. З кожним роком учасниць більшало. Її в школі всі дразнили, тому що вона ходила в хіджабі, і вона придумала сделать праздник, чтобы не стесняться того, что она носит платок, и гордиться этим. Вела свой блог, как наматывать платки.
чтобы девочки не стеснялись носить платок и не боялись того, что может случиться. Просто будьте самими собой. У гімназії підготували і показ мод мусульманського вбрання різних країн – Пакистану, Сирії та кавказьких народів. Восьмикласниця Аміш Дар продефілювала у святковому вбранні, яке носять жінки у Пакистані. Сукню дівчині пошили там же. Я думаю, всі у дівчин була вдома якась віщичка із своєї второї або рідної країни. И они ходили, чтобы показать всем, какая национальная или повседневная одежда в их стране. Головна ідея дня хіджабу – повага до представників різних культур і релігій. Муфтій Саїд Ісмаїлов вважає, такий міжнародний день – крок до подолання дискримінації жінок-мусульманок у хіджабах. Мусульманки, вони намагаються звернути увагу правозахисних органів, державних органів, да, міжнародних спільнот, взагалі всього суспільства, до їх потреб і до того, що деяких жінок дискримінують. Хіджаб – це не є релігійним символом. Хіджаб – це одяг. І примушувати жінку проти її волі роздягатися і знімати те, що вона не бажає знімати, це є насильством над жінкою і порушення її прав. Нині в Україні жінки-мусульманки прагнуть домогтися, щоб фото в паспорт можна було робити у хіджабі. Вікторія Аблязова, Асан Емінов, Заман, АТР. 47-ма річниця загибелі легендарного льотчика Медхана Султана. Двічі герой Радянського Союзу збив з півсотні німецьких літаків під час Другої світової війни. Його іменем названий музей у рідній Алупці. На його честь встановлені пам'ятники в Криму та на материковій частині України. Кримсько-татарські громадські діячі роками намагалися домогтися того, аби міжнародний аеропорт у Сімферополі назвали на його честь. Верховна Рада України таки ухвалила це рішення, проте вже після анексії у 2015 році. Яким було життя Медхана Султана? Дивіться далі. Адам дуняга ос сметенен, ос тағдырови елдізінен берабер келейкен. Ольгенде, мына бойлы етіп, онын елдізі да сөнейкен. Анам, я менім елдізім қайсы бұнмысыз мы? Слова матері про місію в житті стали пророчими для Медхана. Шестирічний хлопчик ще й гадки не мав, чи займатиметься далі, та вже тоді мріяв про небо. Родина мешкала у Алупці, на схилі Айпетрі. 24-річним юнаком Медхан пішов на фронт. Перший бойовий виліт і перша перемога. 22 червня 1941 року збив тараном німецький бомбардувальник. За мужність та відвагу у 43-му отримав Героя Радянського Союзу. Цим почесним званням нагороджений двічі. У 45-му йому вручили ще одну медаль – золоту зірку. Я совершив 603 бойових виліти. Збив 49 самолітів. Раз залишився жив, значить, в то время самоліти, на яких я літав, були хороші. У той час, як він боронить небо Радянського Союзу, його родину НКВС депортує із Криму. Брата звинуватили у посібництві фашистам і арештували. Хотіли забрати й матір. Та Медхан завадив цьому. Його друг та бойовий командир Тимофій Хрюкін заступився за родину. Замість заслання в Узбекистан родину відправили до Краснодару. Ці події, де загалом депортація кримсько-татарського народу, лягли в основу фільму «Хайтарма». Його режисер Ахтем Сейтаблаєв, він же виконавець головної ролі Медхана Султана, зізнається, ця роль – велика честь. Кожен кримсько-татарський хлопчик мріє або мріяв стати Медханом Султана, я не є виключенням. Я намагався створити образ живої людини зі своїм білем, зі своїми сподіваннями, зі своєю надією. Навіть попри військові звитяги та боротьбу з фашистськими загарбниками, радянський режим намагається усіляко применшити досягнення Медхана і все через національність – кримський татарин. У 1953 році за випробування прототипу крилатої ракети льотчика представляють до третьої зірки героя. Проте Сталін, дізнавшись про національність Медхана, заборонив вручати відзнаку. Берія принес Сталіну. Это такой очень характерный яркий случай, принес Сталину список на награждение. И там в этом списке был Медхан Султан, и Сталин рассвирепел. То есть это означало, что Медхану нужно дать третью звезду героя. Это, конечно же, кардинально вообще меняло бы всю вот эту парадигму развития крымско-татарского народа.
Історик каже, Аметхан завжди був зі своїм народом. Ще в 60-ті роки його підпис стояв першим в листах-зверненнях національного руху кримських татар до радянських органів щодо повернення кримськотатарського народу на історичну батьківщину. А тому постійно був під прицелом КДБ. За однією з версій істориків, Аметхан Султан загинув не випадково. Гибель. Такая трагическая 1 февраля Аметхана Султана, это, в общем, было убийство. Это было срежиссировано компетентными органами. Пам'ять Аметхана Султана жива й понині. На історичній батьківщині на честь відомого земляка відкрито музей в Алупці, названо площу у Сімферополі. Ім'я Аметхана Султана увіковічено й в небі. Його іменем названо малу планету Сонячної системи. Олена Царенко, Заман, АТР. Сьогодні телеканал АТР покаже фільм про долю всього кримсько-татарського народу та його вірного сина, легендарного Аметхана Султана Хайтарма. А 3 лютого у будинку культури Буюкон-Лар Октябрське у Криму відбудеться 9-й турнір пам'яті Аметхана Султана з національної боротьби «Куреш». Це всі новини на цю годину. Не пропустіть вже наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Шевкетом Наматулаєвим за 40 хвилин. Залишайтеся з нами.